Доброго дня! Запрошую підписатися на канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по прокату і продажу плиткорізів. До вашої уваги системи по електричній порізці великогабаритний плит. Це така ніша, на яку існує тільки дві мені відомі системи, які працюють на великогабаритний формат, які ріжуть за допомогою ось таких електричних паркеток. Це та сама болгарка, але вона зроблена в вигляді паркетки. Як на мене, Рубі вже досить давно існує, як на мене, більше 2 років. Вона вже заслужила довіру у людей, користується попитом. А зараз на ринок з'явився новий гравець, який себе позиціонує як елітна техніка для плиточника – Біхай. Хочу зазначити, що Біхай, що Рубі виробляються, звісно, в Китаї. Рубі виробляється на заводі Рубі в Китаї, а Біхай, я так розумію, на власному виробництві. Тому, звісно, дуже цікаво їх порівняти між собою, тому що до цього часу не було таких оглядів. Почнемо з шини. Тут величезна перевага у Біхая. Хочу відразу зазначити, у кожного є свої плюси і мінуси, на яких я більш детально зупинюсь. Звісно, це моя особиста думка про це все. Як воно буде насправді, це покаже досвід. Так, по поводу шин. Шини формуються у Рубі, виходить, 3 на 1,10 м шини. У Біхая 2 шини по 1,50 м і одна там на 70 см. Чому плюс величезний у Біхая на рахунок шин? Перше, вони міцніші, вони товстіші. Як на мене, вони краще стикуються між собою. І, звісно, вони більше внушають довіру, що вони не перегнуться, не погнуться. Це перше питання. По-друге, їхній розмір. Звісно, люди купляють не тільки велику габаритну плитку різати, а й стандартну плитку різати також хочуть. У нас, якщо дивитися в Києві, сама стандартна плитка – це 1,20 м. І вона запросто може поміститися на одну лінійку. В Рубі треба достиковувати ще одну лінійку, щоб різати 1,20 м. Як на мене, це мінус невеличкий, мінус Рубі. Слідуюче, я вже зазначив, товщина, ширина виробу і висота більше у Біхая, більше алюмінія. Що ще хочу зразу відповісти в плюс Біхая? Тому що каретка, якщо заходить в пази, і вона фіксується, її не можна витягнути. Це вона на кут кладеться, але вона за допомогою ось тут такі складні підшипники, яка заходить в ось ці пази, і вона фіксується, і вже її неможливо вставити посередині і відповідно витягнути посередині. А так, в принципі, конструкція та сама, що у Рубі, що у Біхая. Їздять 4 підшипника по алюмінію і 4 підшипника, правда, тут заходять в пази, у Рубі не заходять в пази. Всі, якщо ви подивитесь сюди, що у Рубі, що у Біхая, оці підшипники, вони на ексцентриках. Тому їх можна регулювати, щоб забезпечити ідеальний різ без колів. Дивіться, якщо цю не можна витягнути, то ми цю можемо витягнути, не так просто, до речі, але витягується. Якщо ми подивимося сюди, тут також 4 підшипника, звичайних підшипників, які можна міняти. І вони також на ексцентриках, їх також можна регулювати. Так, це ми вставили. Бачите, вона вставляється прямо зверху, можна вставити. Це ми пройшли по шинам і по кріпленням. Тепер слідуюче. Потужність системи. Потужність системи Біхай декларує 1500 Вт, Рубі декларує 1250 Вт. Але коли в мене такий є приводчик,
за допомогою якого я визначив, що на холостому ходу, що Рубі 500 Вт видає, що Біхай видає 500 Вт. Тут або Біхай збільшив трошки потужність і збрехав, написав, або Рубі зменшив потужність, яка зазначена ось тут на двигуні. Бачите? 1250. Тут зазначено 1500 Вт, але видають вони однаково. Ну, це для китайців це не дивина, у кожного є свої методики підрахунку. Слідуюче питання. Тут, як на мене, плюс у Рубі, тому що він ближче до реалій пише потужність. Слідуючий момент – це глибина пропилу. Якщо ви подивитесь, обидва опущені повністю. Глибина у Рубі складає приблизно 25 мм пропилу. Бачите, вона виходить приблизно на 5 мм за межі нижньої частини. У Біхая глибина приблизно десь 17 мм. Тому глибина пропила у Рубі значно більше, ніж у Біхая. Я не вдаюся, чому так сталося. Я думаю, що вище сама основа, і тому вони не змогли його опустити до такої глибини. Це плюс до Рубі. Який ще плюс хочу відразу зазначити до Рубі? Бачите, захищено повністю все, нема куди діватися пилу, якщо ви проводите різ. Тут, якщо ви будете пилосос сюди підключати, буде мінімалізація по пилюці. У Біхая, звісно, також підключається пилосос, але, звісно, більше отворів, через які пиляка може попадати наружу. Тому тут по Рубі також плюс. Слідуючи по зручності. Рубі мені набагато зручніше регуляція по висоті і фіксація. Тут дуже просто, дуже зрозуміла глибина від нуля. Бачите, тут мінімум і фіксується, дуже опускається і фіксується все чітко до 25, як насправді, так воно і є. У Біхая тут не зрозумілі взагалі позначки, навіщо вони від 0 від 40, але в общем, я так і не зрозумів, для чого вони там взагалі існують. Бо він до 17 мм, чому тут 40, непонятно. І фіксація, як на мене, не така зручна, як у Рубі. Так само зручніше у Рубі фіксація, тут я покажу фіксація на кут 45. Так, фіксується і треба закрутити цей бігуночок. У Рубі тут треба відхилити оцю планочку. І ось за допомогою ось цієї рычажка фіксується. Як на мене, тут зручніше зроблено. Але ж, скажімо так, люди привикають до всього, в тому числі і до таких нюансів. Але тут зручніше зроблено. Так, слідуюче питання. Визначення різу. У Рубі ось тут є стрілочки для різу. Тут, звісно, все показано. Ось різ під 45 кут. Ось, щоб різати прямо, коли ви ріжете, ось тут буде йти диск. І людині зрозуміло, де він йде. А тут же у Біхая, вони зробили так, що різ приблизно йде ось тут. Звісно, треба домовлювати собі маркером, або чимось якусь позначку ставити, або звичка, але чому вони не позначили різ, не зрозуміло. Так само і позаду. У Рубі є позначки, де відбувається різ, у Біхая немає позначок. Але це сила привички, як кажуть. Але це ж дуже просто було б просто позначити. Слідуюче питання. Що таке головне? Що Рубі може працювати за допомогою подачі води в зону різа. Подача води в зону різа, перше, зменшує сколи, друге, збільшує ресурс дисків, і третє, можливо приміняти сюди спеціальні диски, які працюють з водою. Звісно, коли це величезна перевага по Рубі, тому що Біхай не працює взагалі з водою. У мене люди питають, чи можна сюди подати воду. Я категорично кажу ні. Тому що це сальники додаткові, це додатковий захист. Якщо виробник його не передбачив, можна, звісно, подачу води організувати, але гарантія вже автоматично зніметься. Слідуючий момент. У Рубі гарантія
2 роки. У Біхая 1 рік гарантія. Звісно, ця техніка може і треба, щоб вона працювала більше, ніж цей термін. Але все ж таки гарантія є гарантія. Слідуюче питання. У Рубі є обладнаний ось такий дивзахист. Ну, тому що він працює, можливість працювати з водою, це додатковий захист від електричного струму, від ураження. У Біхая немає, звісно, захисту, тому що він насухо працює. І сам приблизно чуть-чуть м'якіше у Рубі провід, але принципово вони однакові. Що ще дуже важливо? Каретка. 2 каретки, вони, звісно, зроблені з металу. Я поміряв товщину металу. У Біхая вона виходить біля 3 мм. У Рубі оця вся конструкція біля 2,5 мм. Теоретично і фізично Біхай міцніше. Тому, звісно, геометрія при падіннях, при якихось навантаженнях у нього буде краще зберігатися, ніж у Рубі. Тому що 0,5 мм все ж таки товщина значно, не значно більша, а більша. Тому плюс до Біхая. Тепер по комплектації. Комплектація у них приблизно однакова. Біхай комплектується ось таким шикарним кейсом, на яким, я так розумію, можна сидіти. Тут дуже багато всередині відсіків, куди все легко і зручно зберігається. Тут наклеєчка така, яка вже злазить. Я не в наклейці справа, а в якості. Немає запаху, дуже шикарний кейс. У Рубі кейс для паркетки значно простіше. Тут, бачите, тут немає ніяких перегородок, але все, звісно, поміщається і є невеличкий напис. Зато у Рубі є напис, який вже не вирветься, не зітреться, а Рубі, воно і в Африці Рубі. Защолки, звісно, у Рубі простіше, але вони надійні. Як на мене, немає у мене претензій особливо до цих кейсів. Чехли для шин. Чехли для шин, звісно. Чехол Рубі традиційний, він досить давно використовується. Тут є карманчики для зберігання ось таких, бачите, тут вони полуавтоматичні струбцини. І вони засовуються в ці карманчики, можна ще щось покласти, можна зберігати там присоски, можна ще щось зберігати. Скажімо так, простий, надійний, зручний. У Біхая це витвір мистецтва. Бачите, який чехол, я його там окремо вже показував, але як на мене він спеціально зроблений, щоб захистити ці вироби від падінь при транспортуванні. Тому, як на мене, тут все ж таки чехол кращий. Тепер переходимо до присосок. Конструкція присосок, звісно, бачите, вона дуже схожа між собою. Метал, який застосовують Біхай, він не зрозуміло чому якимось п'ятнами йде ця оцинковка. Для мене, я не знаю, чому вона. У Рубі досить якісна, досить чистий такий метал. Самі присоски мають захист Біхай ось такий. У Рубі немає захисту. Але якщо ми дивимося по м'якості, як на мене, трошки м'якше. Хоча вони приблизно однакові. Можливо, трошки м'якше Рубі. Я потім зупинюсь на якості цих присосок, коли буду робити тест. Але я впевнений, що біхаївські присоски витримують скільки треба, скільки вони будуть тримати. Струбцини біхаївські традиційні, на ось такій різьбі. Скажімо так, просто надійно і довговічно. І зрозуміло. Так, в комплекті до Біхая йде ось таких 2 шикарних диска товщиною 1,2 мм. Я так розумію, що вони мають ось такий фланець, і вони вже можуть різати і прямо, і під кутом 45, і не будуть вигинатися. Як на мене, досить якісні диски, тонкі диски, тому вони мають місце на існування. У Рубі йде один диск, він для більш грубих робіт, він без фланця. Ось такий диск.
Але він більше, тобто він жорсткий, товстий, і він також підходить для тяжкого керамограніта або для зняття фасочки. Його не треба викидати, як в деяких плиткорізах це робиться, а в принципі вони відпрацьовують свою мету. Так, ну ось в принципі і все я розповів про ці пристрої для різу керамограніта, великоформатного керамограніта. Ще хочу зупинитися по ціні. Ціна у Біхая відповідно вище, ніж у Рубі. Ну і це зрозуміло, тому що в принципі, як на мене, він по деяким моментам випереджає Рубі. Рубі по деяким моментам випереджає Біхай. Тому вам вибирати, яку техніку вам купляти. Звісно, якщо ви зупиняєтесь на Рубі, тоді систему Slim ви купляєте, ну, звісно, простіше купити вже рубівську, тому що вона підходить до цих шин. Якщо ви зупиняєтесь на Біхаї, то можна також докупити ручну систему по порізці Біхай. Ще раз, у кожного свої плюси і мінуси. Я ще буду зупинятися на систему по ручної порізці детально, також порівнювати між собою. І тоді ви зможете зробити свій висновок, яку систему вам купляти. Але це єдині системи, які постачаються в Україну ось такого типу для різу великоформатної плитки за допомогою дисків по шинам. Все, я все вам відповів. Запрошую вам підписатися на мій канал YouTube. Запрошую в групу плиточників. Відкрита група в Telegram, закрита група в Viber. Я впевнений, що там ви отримаєте всі питання, пов'язані з плиткорізами. І з клеями, і укладки, і цінами, і все ви там можете знати. Всього найкращого, будьте здорові і не хворійте. До побачення.